Слава Господу. Як співали з пісні, Він милість грішнику дає. І вже 3,5 роки, як віруючий, знаходжусь в церкві, я з кожним роком все більше і більше розумію, ну, коли людина повинна прийти перед Богом, вона повинна зрозуміти, що вона грішниця або грішник. І з кожним роком я розумію, що я все більше і більше не заслуговую цього прощення. Якщо ви сьогодні прийшли сюди шукати прощення або милість, ви її знайдете. Якщо ви сюди прийшли шукати, показати свою праведність, або що ви такі добрі або хороші, ви можете піти ні з чим. І я хотів би у світлі Святого Писання поділитись деякими думками і перед початком нашого служіння помолитись. Це буде книга «Вихід», перша глава з 15-го вірша. Цар Єгипетський повелів повівальним бабкам єврейянок, із коїх одно ім'я Шифра, а другой Фуа, і сказав: «Когда ви будете повівати у єврейянок, то наблюдайте при родах. Если будет сын, то умерщвляйте его, а если дочь будет, то пусть живет». Від початку того, як прийшов Яків зі своєю сім'єю, було 70 людей. До цього моменту це було, пройшло вже десь 350 років. Як говорить історія, як я читав, що приблизно 150 років вони жили у процвітанні. Їм було там добре, вони жили в землі Гесем, як пишеться у Біблії. І вже приблизно 200 років вони жили в такому притісненні. І там говориться, що у першій главі говориться, що цар єгипетський фараон, він робив все, щоб притіснити цих людей. Він давав тяжкі роботи. Він давав над ними тих людей, які над ними дивились. Їх били, їх карали. Іншими словами, вони були раби. Дійшло до такого моменту, що він бачив, що вони розмножуються. Як не дивно, як фізично це було не дивно, як би логіка не говорила, але Бог їх благословляв. І прийшов такий момент, коли фараон вирішив вбивати синів. Вирішив вбивати тих дітей, які мають чоловічу стать. І 17-й вірш говорить: «Но повівальні бабки боялись Бога». І в мене таке питання, що 200 років вони жили, їм передавали з історії з поколінь в поколінь, що Яків прийшов, що їм обіцяна була земля. Про Йосифа, що він колись царював. Вони були вільні люди. Бог зробив людей вільними. В них має бути право вибору. І вони були в такій залежності, коли вони не могли вибирати. Вони вжили таких страшних, таких, можливо, страждань, коли навіть морально вони не могли вибирати. І там говориться, що ці бабки, ці люди, які приймали роди, вони боялись Бога. І в мене питання до цих людей, які можна задаватись запитаннями: де той Бог? Де той Бог, коли ти 200 років живеш, і ти не бачиш ні початку, ні кінця, ти тільки пам'ятаєш, тільки тобі щось передавали, що колись, можливо, було хорошо, колись Бог обіцяв їм ханаанську землю, там, де живуть безліч народів, там, де Авраам купував землю для своєї дружини, щоб її поховати, коли Бог обіцяв, що це його земля, він з вірою купував, хоча якби це була його земля. І в мене питання, де той Бог? В них задавались такими питаннями, вони, можливо, молились, можливо, щось передавали їм, що Бог самогутній. Йосиф, коли прийшов в землю єгипетську, йому було 17 років. І так стало, що він був в тюрмі, і він ось попав, якби наче положення вирівнялось. Не наче стало добре, не наче стало краще жити. Він став на всім домом Потіфара. В нього стало якесь набагато краще положення, ніж було. Але він далеко від сім'ї. Його продали найрідніші. Ладно, якщо він йшов по дорозі, його зловили грабіжники, його спіймали, його продали. Ну, це якось можна пояснити. Ну, так сталося, співпало. Ну, коли твої рідні брати, коли говориться в Біблії, що він умоляв їх, коли він їх просив, коли він плакав, Іуда говорив про це.
а вони його продали. І не наше положення вирівнялось. І коли жінка Потіфара просила, всі знають добре цю історію. Я не хочу сильно вдаватися в подробиці і перекладати, я хочу донести суть. Він говорить, що як я можу зробити таке зло? Я боюсь Бога. І в мене таке питання теж до нього, який Бог? Ну де той Бог, якщо, як він його відчуває, як він його бачить? Я, наприклад, боюся висоти і собак. Я все роблю, щоб не бути на висоті, і все максимально стараюсь, щоб не бути коло собак. Тобто я, якщо я це боюсь, я від нього втікаю. Я не буду йти, наприклад, вилазити на дерево або там боротись з висотою, тому що мені потрібно вилізти на дерево, якби так боротись. Я не буду цього робити. Я не буду йти до собаки, яку я не знаю, або гладити, якщо я їх не люблю. Я не буду робити того, що я не люблю. Якщо я його боюсь, і це розумно, коли людина щось боїться, вона цього не робить, вона навпаки від цього втікає. І що таке? А Йосиф говорить, каже, я боюсь Бога. Ці євреянки, ці повивальні бабки, вони говорять, ми боїмося Бога. Ми боїмося Бога. Тобто, іншими словами, в їхньому житті, якщо так подивитися, просто якщо людина прийде, реально все, факти всі складе, Бога ніякого немає. Про них всі забули, рідні забули. Вони живуть в страшних умовах. Йосиф, він, можна було, ці думки крутяться, що як несправедливо, його рідні продали. А він каже, як я можу зробити це зло перед Богом? Я його боюсь. Коли Мойсею Бог явився, він почав, Бог сказав, що ти повинен піти і вивести мій народ. Я коли перечитував недавно цю історію, я читав і просто дивувався. Можна говорити про слабкості Мойсея, а можна говорити про ту Божу підтримку, яку він говорив. Покажеш це чудо. Зробиш отак. Тобто він розумів, що люди не можуть не справитися з цією інформацією, тому що 200 років, а вже 350 років, вже коли Мойсей прийшов, вже було 430 чи десь 420 років, коли вони були там, на цій землі. Їм потрібно було пояснити, де ці 420 років був Бог. Їм було потрібно пояснити, що Бог їх не забув. Їм потрібно було пояснити, що весь час Бог був з ними, він щось робив. І він каже, що я їм скажу? Що мені сказати, який Бог мене послав? Тобто, це нормально, коли людина задає такі запитання. Якщо все скласти всю цю картину, приходить Мойсей, який втік, 40 років його не було, і він повинен сказати, що Бог сказав, щоб я вас вивів. Він повинен це сказати фараону, а в першу чергу, коли він прийшов, він сказав це всім вождям, які були в Ізраїлі. І він говорить, каже, перше, що він сказав, він міг би сказати Бог, що я є Бог-визволитель, я той Бог, який вас сюди привів, я їх вивів, але він перше сказав, скажи, що я є Бог, я єсмь сущий. Тобто, від слова «существувати». Сущий, те, що щось наповняє. Тобто я завжди був з вами. Те, що весь час щось наповняє, якусь порожнину. Я є сущий. Тобто він повинен перше, що був сказати, щоб вони йому повірили, що він є сущий. І коли є два типи мислення, коли людина боїться Бога, коли вона розуміє, що Богу не сподобається, коли я так зроблю, тому що вона розуміє, що це неправильно. Богу не сподобається, коли я зроблю отак, тому що вона розуміє, що це неправильно. І людина намагається якось ховатися, якось виправдати свої вчинки. Людині потрібно якось жити своєю совістю. І він, людина, якби представляє Бога, він не наче весь час над нею так сидить і спостерігає. Щось, як де вона зараз пітнеться. Коли людина зробить погано, вона весь час її мучить совість. Люди, можливо, думають, що це її сатана мучить, дьявол, але це можу сказати, що це суди Божі мучать людину, тому що в них є совість. І Бог нагадує, що ти зробив неправильно. І так само, коли людина може розуміти так, а може розуміти зовсім по-іншому. Давид говорить, що куди б я не пішов, піду в ад, піду на небо. Там ти є. Він говорить, що тільки я
почну думати щось говорити тільки на язиці, і ти знаєш. Якби можна сказати, такий сильний контроль. Неначе завжди Господь, він якби так бігає за всіма, він куди б не пішов, Господь там є. Коли я підходжу, коли до мене людина підходить, ну я хочу побути сам. І вона каже, поговори зі мною. Ну я хочу побути сам. Ну якби я можу сказати, відчепись, там якось по-доброму. Коли людина надоїдає, коли людина весь час, наприклад, бігає за тобою, коли людина весь час якби бігає за тобою, хоче тобі щось сказати, розказати. Один день, другий день, третій день, весь час до тебе приходить, дзвонить. Тобі це рано чи пізно може надоїсти. Ну, Господь не такий. Він весь час, якби, можна думати, що Господь над тобою стоїть і дивиться, а можна думати, що це Божа опіка і Божа любов. Можна думати, що це не те, що Бог завжди тебе контролює, а те, що Він завжди про тебе піклується. І оце розуміння, коли каже, я боюся Бога. Коли в його в житті можна сказати, що Бога не було, тому що такі обставини були. Але вони розуміли, що Бог був з ними. Можна думати, як я зроблю це, як я поїду там в іншу країну, як я зроблю цей чи інший крок, як я перейду на іншу роботу, як я, можливо, буду в цьому служінні. А можна розуміти просто, що Бог знає це. Я хочу бути максимально відкритим. І коли в моєму житті багато є випадків, коли я розумію, що зі мною ну, неправильно, несправедливо. Я в цій ситуації, я правий. І мені хочеться зразу справедливості. В мене кипить все всередині, хочеться щось доказати. Коли я розумію, що в мене є проблеми, я зразу намагаюся заспокоїтись і просто говорю одне слово. Я навіть не молюсь, я просто говорю, Господь, ти знаєш. І все, я про це забуваю. Тому що я розумію, що Господь, Він знає це. Я розумію, що Йому не потрібно якби там багато щось говорити, а можна просто сказати, Господь, ти знаєш. Можна просто подякувати. І зараз, коли щось когось тривожить, можна просто, є можливість від твого розуміння, чи Господь знає, будуть якісь вирішуватися питання. Від твого розуміння серця, стану віри і того, що ти йому скажеш. Господь, ти знаєш. Прийде мир, прийде спокій. І на цьому місці ми можемо зараз всі поклонитися і сказати, Господь, ти знаєш, що не так в моєму житті, ти знаєш, що я роблю тут і тут неправильно, ти знаєш, що мені потрібно це питання вирішити, і Господь знає. Все залежить від нашого розуміння. Я хочу, щоб ми всі зараз стали на наші ноги, приклонили коліно перед Богом і сказали, що Господь, ти знаєш.